ти пройшла такий довгий-довгий шлях. І я за тобою спостерігала з самого першого дня. І я хотіла бачити, як ти ростеш. Хотіла бачити, чим ти займаєшся. І я оцінювала твої вчинки і пишалася тобою. А тепер у тебе починається новий етап у житті. Іди шляхом, призначеним тобі. І побач, що судилося давно. Відшукай вготовлені для тебе істини. Настав час тобі втілити своє призначення. Твайлайт? Це ти?